жаль, сьогодні не лише в Україні, а в цілому в світі надзвичайно поширені захворювання шлунково-кишкового тракту і, перш за все, захворювання кишечника. І такі захворювання, як неспецифічний вірусний коліт, хвороба Крона, колоректальний рак, тобто рак товстої кишки, це епідемічне, по суті, онкологічне захворювання, яке надзвичайно багато носить життів людей. І через те ми вважаємо за необхідне все зробити для того, щоб, по-перше, своєчасно виявляти ці захворювання, а потім успішно лікувати. Причому лікувати на принципах доказової медицини з урахуванням тих вимог, які в світі сьогодні пред'являються до лікарів.